Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди о цій порі, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі до новин. Поповнення в Національній гвардії України. На вірність країні присягнули як строковики, так і контрактники. На плацу поки лише батьки та рідні військовослужбовців. Хвилюються, бачимо сльози на очах. Адже присягу складатимуть строковики, а це здебільшого вчорашні школярі. Моєї племянниці, синок. І я прийшла. Надо родині довго давати. Пішов. Жилкін Олександр, мій крестник. Сам пішов, тому що йому цікаво захистити родину. Військовослужбовці строєм заходять на плац. Рівняння на прапор частини. Для молодих призовників звучать настанови. Так випало, що сьогоднішній день ваші сини складають військову присягу. В житті кожного з вас, шановні молоді воїни, це незабутня подія. Ви присягнете на вірність українському народові, дасте клятву, діючі слова військової присяги перед всім строєм, перед своїми першими командирами. Складання присяги розпочато. Один за одним дають клятву боронити державу молоді нацгвардійці. Серед них і жінки. Я, Тарасенко Тетяна Анатоліївна, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Контрактницю Тетяну Розумейку прийшла підтримати і привітати донька. Бажання мами служити в армії за контрактом підтримує. Себе ж бачить в іншій професії, але з армією може таки перетнутись. Ну, я хочу стати врачом. Може, я стану врачом в армії, не знаю. Отримали строковики і контрактники перші заохочення. Нагородили кращих за результатами навчань. Традиційно молитва і Боже благословення, строєві пісні і парад. А далі – військові будні. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Вперше за останні роки на головній вулиці міста відбулася хода, присвячена Дню прикордонника. Колоною пройшли і ветерани, і ті, хто нині служать в прикордонних військах. Асоціація воїнів-прикордонників Миколаївщини від цього року поновлює традицію. В день професійного свята йти ходою вулицею Соборною до парку «Перемога», де нещодавно встановлено пам'ятник воїнам-прикордонникам. Кожен рік, 28 мая, в 12 часов, проходимо торжественним маршем, проводимо там урочисті заходи, затем концерт і польова кухня, щоб всі могли зустрітися, пообщатися, зустріти бойових товаришів. Тому що, к сожалению, кожен день це буває не часто, що люди можуть зустрічатися. Учасники бойових дій різних років та ті, хто ніс варту в прикордонних підрозділах, згадують службу з посмішкою. Для тих, хто служив, по-моєму, це дуже багато значить. Це частина життя. Там всі пройшли, молодість наша пройшла. У кожного по-своєму. У кого-то жорстче, у кого-то проще. Там осмислюєш все. Взрослієш і осмислюєш. Олександр Волкіс – прикордонник в п'ятому поколінні. Служив в горах. Добре пам'ятає, як сходить лавини. Відслужив 41 рік. Розповідає, коли призивали, хотіли направити в інший рід військ. Проте настояв на своєму. Сьогодні доросла донька Олександра вступає до військової академії і хоче служити на кордоні. Коли було построєння, покупателі прийшли, я подивився майор. Він осетинець був, зелені фуражки, і у мене внутрі йокнуло. А може бути, я туди попав? І коли по списку почали називати по фамілії, назвали мою фамілію, і я вздохнув. Я наконец-то попав в погрядні війська. Варто зазначити, що сьогодні понад 16 тисяч військовослужбовців прикордонного відомства є учасниками бойових дій на сході України. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Понад півтисячі миколаївців пройшлись маршем вишиванок, аби показати свою національну ідентичність. За традицією стартували на вулиці Садовій. Біля пам'ятника Героям Небесної Сотні зробили зупинку та хвилиною мовчання вшанували загиблих учасників Революції Гідності та бійців антитерористичної операції. Далі пройшли центральними вулицями міста. Це вже восьмий мегамарш вишиванок у Миколаєві, а наступний заплановано присвятити Дню Незалежності. 1 червня, в День захисту дітей, в адміністрації президента відкриється виставка дитячих малюнків. Напередодні відкриття Петро Порошенко ознайомився з експозицією.
Петро Порошенко поспілкувався з дітьми, учнями художніх шкіл та гуртків, чиї роботи будуть представлені в експозиції. Це діти з родин воїнів АТО або сімей, що були вимушені покинути свої домівки на Донбасі. От уявити собі, що тут будуть ходити керівники держав, гості України, і будуть бачити оцю всю творчість. І як це вони побачать, не закохатися в Україну буде просто неможливо. Наших людей, наш прапор, наших дітей. На виставці будуть представлені 16 робіт переможців міжнародного конкурсу малюнку «Де я та мій прапор», який проводився серед українців по всьому світу. У конкурсі взяли участь 86 дітей з 22 країн. Також на виставці будуть представлені дитячі малюнки, присвячені Україні та встановленні миру в нашій державі. Юні художники розмальовуватимуть своїми роботами стіни другого поверху адміністрації президента. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. На Черкащині завершився третій всеукраїнський телерадіофестиваль «Кобзар єднає Україну». Учасники заходу – творчі колективи зі всіх областей та 5 іноземних делегацій. Хто здобув головні нагороди і як журі оцінило програми миколаївської філії? Переможців всеукраїнського телерадіофестивалю «Кобзар єднає Україну» вперше нагороджували в Каневі на Тарасовій горі. Це духовна говерла України. 22 травня, у день перепоховання Тараса Шевченка, сюди з'їжджаються тисячі патріотів, щоби поклонитися батькові української нації. У день 156-х роковин із дня перепоховання праху Тараса Шевченка на Чернечій горі відбулися урочиста церемонія покладання квітів на могилу поета, літургія за участі духовенства, звучали виступи представників офіційної делегації. Правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо-лихом засівають, а що вродить? Подивимося, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди діти й уродиві. Після мітингу в конференц-залі музею Тараса Шевченка провели церемонію нагородження переможців телерадіофестивалю. На розгляд журі було представлено понад 100 робіт. Чимало з них на шевченківську тематику, а також про війну в Україні. Минулого року було більше емоцій. Можливо, ми вже звикли до того жаху, який називається війною, і це вже сприймається не настільки гостро, як... Гран-прі фестивалю «Кобзар єднає Україну» вибороли трилогія «Тарас Шевченко», об'єднання кінематографістів України «Кінологос» та радіопрограма Вінницької філії. Зоя Тищенко, яка вона здобула гран-прі, це журналістка з дуже великим стажем. Переможців визначили в 8 номінаціях. Третій рік поспіль серед лауреатів – представники Херсонської та Житомирської філій. Анексовані долі, над якою працювало також багато людей, авторами якої, власне, то є я та Василь Середюк, і режисером є Рустам Авдієв. У програмі розповідається про долю кримських татар, які перебували в окупації у 44-му році, і про долю тих кримських татар, які, на жаль, зараз опинились у складних життєвих умовах через окупацію Криму. Як і третій фестиваль, тричі ми вже були і переможцями, тут займали перші місця в конкурсі. Ну і це конкурс, це спосіб перевірити свою творчу професійну майстерність, порівняти свої здібності з іншими телерадіокомпаніями. Я думаю, що він корисний з цієї точки зору найбільше. Миколаївська філія представляла дві роботи. Телепрограму режисера Сергія Пишненка «Справа номер» нагороджено дипломом за третє місце в одній із номінацій. Вперше диплом лауреата фестивалю здобула передача Миколаївського радіо. Це програма про українську святиню, одне із семи чудес України – Буський гард. Оця заповідна територія на сьогодні опинилася під загрозою знищення через добудову Ташлицької гідроакумулюючої електростанції. У зв'язку з підняттям рівня води у Олександрівському водосховищі ще на 5 метрів може бути затоплено острів Гардовий. Два призові місця присуджено телепрограмам Донецької філії, що відновила свою роботу з чистого аркуша в Краматорську. Канал конструктивного позитивізму, ми так себе позиціонуємо. Тобто для нас важливо більше, як сьогодні відновлюється Донеччина, як вона йде до того, аби стати взірцем для тієї території, яка сьогодні є окупована, щоб люди там дивилися і принаймні щось там змінювалось у їх уявленні взагалі про Україну і взагалі про Донбас.
Вперше до участі в фестивалі організатори запросили героїв однієї з програм. Це артисти, брати Томіленки з Буковини. Ми показали в своїх програмах велич Буковинського краю, брали участь в номінації традиції і звичаї Буковини, а вони надзвичайно багаті, тому що хто побував у нас на Буковині, це Карпати, це краса. Телерадіофестиваль «Кобзар єднає Україну» проведено на базі черкаської філії НТКУ. Тетяна Бакоцька, Еріка Авдєєва, Рустам Авдєєв, телевізійні новини Миколаївщини. В Палаці культури «Корабельний» відбувся звітній концерт дитячого танцювального колективу «Кураж». Дітлахи продемонстрували свої хореографічні здібності в найрізноманітніших стилях танцю. В звітному концерті взяли участь понад 60 дітей. Їх вік від 4 до 18 років. У нас сьогодні дуже різнообразний, фееричний концерт, який зібрав всі-всі направлення хореографії. Це сьогодні у нас буде і народна хореографія, і сучасна, в такому стилі, як джаз-фанк, хіп-хоп, контемп. Для дітлахів Корабельного району такі звітні концерти не новина. В танцювальному колективі кипить робота з вдосконалення хореографічних навичок. Этот концерт у нас уже не впервые, так как я занимаюсь танцами 6 лет. Танцевать мы будем 6 номеров. Это современные танцы, некоторые будут больше украинские, и именно украинским номером Гайтана мы будем закрывать этот концерт. Я готовилась к конкурсу где-то уже, наверное, 4 года. Я буду танцевать 4 номера. Это 100 друзей, дальше цифры, паровозик, букашка и спокойной ночи, малыш. Але танцювальна школа «Кураж» не єдина брала участь у концерті. Мы приехали на концерт Нилы Александровной. Наши дети танцуют, она работает у нас. Очень любят танцевать, с радостью уходят к ней на занятия. И вот сегодня приехали тоже здесь поучаствовать на сцене. Для вихованців інтернату такі заходи – це чудова нагода продемонструвати результати своїх позакласних занять. Вона к нам приходить, бере нас, ми репетируємо, там всякі праздники, і ми займаємося, виступаємо. Звітний концерт – це в першу чергу свято для дітей. Тож танцювальне шоу розбавили вокальними номерами та розважальною програмою за участі казкових персонажів. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на такій позитивній ноті ми закінчуємо наш денний випуск новин. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні. Залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.